Вітаю в ефірі «Зона ризику». Щороку ми наполегливо працюємо і заощаджуємо, щоб влаштувати незабутній марафон новорічно-різдвяних свят для всієї родини. Ну коли ще усі зберуться разом? І кажуть, що як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Але не завжди ми отримуємо бажане. Як діяти, щоб очікування визначної події не затьмарило свято? Про це ми сьогодні, панове, з вами і поговоримо. Чим ризикуємо, коли святкуємо? Світлана. В першу чергу ризикуємо не отримати того позитиву, на який очікували. Адже Новий рік – це якась віха, від якої ми очікуємо. Очікуємо тільки хорошого. Як правило, ніхто не настроює себе на щось негативне. Тому не отримати позитива – це, певне, найгірше, що ми можемо. А ще на наступний день, після того, як ми отримали масу позитиву, інколи буває голова важка, мабуть. В дійсності свята різдвяні і новорічні – це є радість, як і звичайні інші свята. Але буває так, що люди не обов'язково, маючи проблеми чи захворювання з алкоголем, але при гострих отруєннях, що часто буває при святах, можуть втратити здоров'я, навіть бувають і смертельні випадки, тому треба завжди мати на увазі, вживаючи спиртні напої, що і з ким і скільки. Про це ми ще поговоримо, до цього ми ще повернемося. Пані Ірино. Так, наші національні традиції українські – це в більшості великий, широкий, гарний стіл. І в більшості наших родин будь-яке свято – це в першу чергу великий прийом великої кількості їжі. Отож, тут теж треба бути дуже обережним. І також, щоб наш організм прийняв всю оцю улюблену їжу і вистачило здоров'я. Ну, а коли є багато спиртних алкогольних напоїв і коли є величезний стіл, але кількість напоїв більша, ніж кількість того, чим можна закусити, досить часто люди в такому складному стані скоюють і правопорушення. Ну, з своєї сторони, я хочу сказати, що звертатися до того, що я вчинив правопорушення, тому що був випивший, це не є пом'якшуючи вину обставини, це, наоборот, обтягуючи вину обставини. Кожна людина повинна себе контролювати і вживати алкоголю рівно стільки, скільки може дозволити йому вести себе адекватно. Тому для того, щоб не змарнувати свято собі і навколишнім, потрібно розуміти, що алкоголь це не є те, що потрібно пити без міри. Його потрібно пити рівно стільки, скільки ти зможеш себе відчувати людиною. Менталітет українців такий, що без алкоголю і без спецефектів свято не свято. Як щодо спецефектів, яка тут є небезпека? Ну, звичайно, що яке свято без новорічної ялинки і без фейерверків. Якщо правильно, вміло використовувати їх, то свято вдається. Отже, якщо ми вже говоримо про піротехніку, то слід згадати про те, що не завжди вона і якісна. Давайте зараз сюжет переглянемо. Напередодні новорічних та різдвяних свят збільшується попит на піротехнічну продукцію. Такими товарами у ці дні заповнені багато торгівельних прилавків. Не менш актуальним є питання безпеки. З метою профілактики незаконного обігу піротехнічних виробів, захисту громадян від травмування, співробітники Тернопільської міліції у ці дні проводитимуть заходи щодо виявлення фактів незаконної торгівлі піротехнікою. Для здійснення такої діяльності потрібна обов'язкова ліцензія. Також працівник, який здійснює дану торгівлю, він повинен пройти навчання, а також інструктувати людей, які купляють піротехнічні вироби, як правильно їх застосовувати, використовувати. У перший день проведення таких попереджувальних заходів міліціонери вилучили понад 1000 піротехнічних виробів. Продукцію торгували на центральному ринку міста Тернополя. Інший факт незаконної торгівлі зафіксували у центрі міста, де вилучили ще 1500 таких іграшок. Отож, на які саме порушення звертатимуть увагу правоохоронці? Уся піротехніка, що випускається в обіг, підлягає обов'язковій сертифікації, а місця її реалізації повинні бути відповідним чином оснащені. При цьому обов'язково дотримуватися вимог нормативних документів, затверджених у порядку, встановленому законодавством. Продаж ліцензованих побутових піротехнічних виробів в області дозволено 9 суб'єктам господарювання. У кожного, хто пропонує таку продукцію, обов'язково має бути паспорт на піротехнічний виріб. Особа, яка здійснює продаж вибухових речовин, повинна мати відповідний рівень освіти та кваліфікації. З інструкцією застосування треба ознайомити кожного покупця. Будь-яка
вибухова речовина не прощає легковажності, особливо та, що низької якості. Міліціонери застерігають, щоб до рук дітей та підлітків не потрапляли петарди, ракети, фейерверки та інші піротехнічні вироби низького гатунку. Не кидайте її під ноги людям, не наступайте на її ногами, не ламайте саморобно, її не розбирайте. Пам'ятайте, що життя і здоров'я залежить тільки від вас. Правоохоронці нагадують правила поведінки з піротехнікою. Придбавши такий товар, насамперед треба ознайомитися з інструкцією і суворо дотримуватись її. Придбану піротехніку зберігайте у сухих місцях, віддалених від нагрівальних приладів. Ні в якому разі не можна розбирати такі вироби. Будьте обережні. І, пане Олеже, щойно ми побачили, чого не можна робити, і нам розказали, як воно все має бути. А давайте зараз розкажемо, що ж можна статися, якщо не дотримуватись правил безпеки. Звичайно, щороку під час святкувань, проведення цих піротехнічних заходів, запуску ракет, виникає ряд нещасних випадків і травмувань. Як показує статистика, починаючи з 2009 року, в Одеській області внаслідок неправильного використання піротехнічної продукції знищено склад ємкістю 80 тонн. У 2011 році під час відкриття стадіону Олімпійського до заходів, які проводилися в нас в державі, також загорілася поліетиленова плінка на сценічному корпусі. Вже цього року, починаючи з святкування 2012 року, є 5 випадків травмувань. Це в Одеській області 5 чоловік травмовані внаслідок розриву петард, кісті рук. І такий випадок стався в селі Лиманське Запорізької області, де дитина шкільного віку отримала важкі травми внаслідок розриву самої цієї піротехнічної ракети. Яка от має, що Новий рік не почався, а вже жертви вже є. Факти, а як щодо нашої області? Факти говорять самі за свої. В нашій області на даний час немає зафіксовано таких подій з розривом. Але ті всі моменти, які використовують зараз по продажу несертифікованої продукції на встановлених місцях, можуть спричинити в будь-який момент нещасні випадки, травмування, пожежі, внаслідок використання несправних або несертифікованих засобів і піротехнічних виробів. І досить часто громадяни хочуть влаштувати шоу, не порадившись зі спеціалістами. От про що треба пам'ятати, якщо купують великі такі установки? Ну, в першу чергу, щодо рекомендацій, які установки треба купляти, я б рекомендував їх купляти в спеціалізованих магазинах. Тому що є гарантія придбати товар, виріб, відповідно до даного сертифікату та ліцензії продавця, який торгує даним виробом. Тому що на встановлених місцях, це на ринках, прилавках, на відкритих територіях, піротехнічна продукція відстаріла, залежалася, має ознаки тріщин. В будь-який момент може не спрацювати, так само в селі Лиманське, вже називав Запорізької області, стався вибух цієї ракетної салютної установки. Так само і в нас, використовуючи піротехнічні вироби, якщо це масові заходи, необхідно використовувати організації, які мають на це ліцензію і правильно, вміло проводять ці запуски ракет. Запуск будь-яких ракет без дозволу органів нагляду у сфері пожежної техногенної безпеки категорично заборонено. Органи місцевого самоврядування своїми рішеннями, розпорядженнями повинні встановити місця запуску цих піротехнічних виробів, а також проведення салютів, які в відповідну чергу повинні забезпечуватися засобами пожежного гасіння, а також дотримуватися відповідних відстаней від житлових будинків, споруд, легкозаймистих матеріалів, автозаправочних станцій, автобаз, лікарень, а інших закладів, які є. Олеже Ілларіоновичу, і ще таке, зараз досить часто, ще до Нового року, проходять корпоративи, на які запрошують танцівниць з підсвічниками, жонглерів вогнем. Чим це небезпечно і взагалі про що мають пам'ятати ті, хто щось святкує гуртом? Звичайно, на святкування запрошують різних артистів, які передають тому святу більш якоїсь веселості, якоїсь ризику. А звичайно, дотримуватися вимог пожежної безпеки під час використання відкритого вогню – це обов'язок в першу чергу і тих власників будівель, об'єктів, споруд, які надають послуги по корпоративам. І в другу чергу – це тих людей, які займаються даним видом питання. Звичайно, що це є в якусь чергу небезпечний вид. Однак, дотримуючи вимог пожежної безпеки, в першу чергу відстани протипожежних або до спалимих матеріалів, або до одежі, так як називали, щоб вона була неспалима, можна їх використовувати. При цьому також необхідно дотримуватися вимог пожежної безпеки, маючи відповідний засоб первинні пожежогасіння, вогнегасники, які в будь-який момент можна використати.
І, в свою чергу, тримаючи шляхи евакуації вільними, які на випадок виникнення пожежі могли б швидко, оперативно провести евакуацію тих людей, які знаходяться в даному приміщенні. Досить часто зараз новорічні свята люди вдягаються в костюми, щоб їх не впізнали. Карнавали такі собі влаштовують. На ваш погляд, з яких тканин мав би бути цей костюм, щоб можна було безпечно запалити бенгальський вогник? Ну, звичайно, що вимог до костюмів немає таких. В основному вимоги йдуть до оздоблення ялинок. Вони повинні бути оброблені вогнетривкими розчинами, які не дають можливості розповсюдження полум'я. А костюми, звичайно, як і звичайна людина одівається, використовує. Бенгальські вогні використовуються в першу чергу не в приміщеннях, а на вулиці, щоб не спричиняти якогось загорання. Так само є класи піротехнічних виробів, які повинні використовуватися як в приміщеннях, так і назовні, які дають шумові ефекти і звукові ефекти, які є спеціальні для використання на сценічних комплексах, а також використання спеціалістами для підриву або іншими піротехніками Міністерства внутрішніх справ та Міністерства надзвичайних ситуацій. Пане Олександре, якщо так сталося, що от в ресторані, де святкували, щось загорілося, спалили ресторан, хто відповідає? Той, хто підпалював, чи той, хто запросив, чи власник ресторану, який все це дозволив? Ну, перш за все, я вважаю, що якщо планується якесь шоу застосування відкритого вогню, то власник даної будівлі повинен прийняти всі необхідні заходи для того, щоб можна було попередити пожежу. Це, наперед за все, вогнегасники, це пожежні гідранти і інші засоби для пожежогасіння. Я не думаю, що на святі хтось спеціально почне щось підпалювати. Це виключено. Але в житті буває всіляко. Тому якщо проводяться якісь заходи з відкритим вогнем, з підвищеною кількістю електрики, значить, лампочок, це з цього, чи там мильне шоу мильних бульбашок, це ще щось, потрібно бути уважним з цим для того, щоб не постраждали люди. Перш за все, це безпека і розумний підхід для вирішення цього питання. І вдома ми використовуємо і свічки, і гірлянди. Чим вони можуть бути небезпечні, які для них вимоги? Ну, в першу чергу, гірлянди повинні використовуватися сертифіковані, заводського виготовлення. Ніякому разі не використовувати гірлянди, які мають сліди оплавлення, іскріння, або не мають відповідних щепчених з'єднань, які необхідно підключати до електророзеток. Свічки також використовуються, звичайно, як побутова свічка на відповідній відстані спалених матеріалів. Це не менше метра від тюлій, від штор, від яких інших спалених матеріалів. Використовувати, звичайно, що можна для того, щоб свято придати якусь більш інтересність. І, як на мене, то в ніч з 31 грудня на 1 січня навіть ті люди, які втомилися, спати не можуть через фейерверки. І от, знаєте, стало нам цікаво, чи впливає це якось на атмосферу. Бо ми вже не один рік спостерігали за тим, що 1 числа чудова погода, розстріляли хмари, але 2 числа може піти дощ. І звернулися ми до метеорологів. Давайте послухаємо, що сказала Оксана Софінська. Щоб дати відповідь на ваше запитання, ми проаналізували, скажімо, наші спостереження за погодою в місті Тернополі за останні 10 років і можемо впевнено сказати, що ті фейерверки, які ми спостерігаємо і 30, і 31 грудня, і в ніч 1 січня, вони ніяким чином не впливають на формування погоди на Тернопільщині і в місті Тернополі. Оскільки практично усі роки, які я спостерігала, погодні умови обумовлюються тими синоптичними процесами, які впливають, скажімо, і на Львівську область, і на Івано-Франківську область, і на нашу область в тому числі. Тому погодні умови є наближеними. Якщо, наприклад, це є атмосферні фронти, то і 30-го, і 31-го, і 1-го, і 2-го ми спостерігаємо достатньо теплу погоду з невеликим снігом. І також варто сказати, що виявилася така цікава інформація. За останні 10 років спостережень у нас Новий рік був найрізноманітнішим. Тобто, скажімо, 2002 рік в нас мінімальна температура повітря вночі була мінус 12, 2003 рік – мінус 16, 2006 рік – 0. Тобто в нас як були дуже холодні ночі 1 січня, так і дуже теплі ночі 1 січня. І практично кожного року
в період з 28 з 29 грудня по 2-3 січня в нас спостерігалися зимові явища погоди, такі як сніг, мокрий сніг, налипання мокрого снігу, хуртовини. Ну, вони не були обумовлені місцевим фактором. Тобто кожного року в нас синоптична ситуація впливала на погоду саме в місті Тернополі. На території міста Тернополя є ще два пости спостережень за забрудненням атмосферного повітря, два стаціонарні пости, які практично, які два рази на день проводять свої спостереження зранку і вечором. Також заради справедливості варто сказати, що жодного року в нас забруднення атмосферного повітря 1-2 січня не було зафіксовано, перевищення. Тобто це ті забруднення, які ми фіксуємо кожного дня, вони спостерігалися і 1-2 січня, і гранично допустимих, в межах гранично допустимих концентрацій. Тобто значних перевищень ми не спостерігали. Отже, сказала Оксана, фейерверкуйте собі на здоров'я, тільки пам'ятайте про правила безпеки. І часто різдвяні свята люди хочуть зустріти поза межами дому, в якихось романтичних місцинах, і вирушають в дорогу. От, власне, чи є шанс у тернополян потрапити туди, куди вони хочуть, зараз, якщо вони ще не встигли квиток купити? І про що треба пам'ятати, вирушаючи в дорогу, давайте подивимося ще один сюжет. Перед святами кількість тих, хто подорожує залізницею, збільшується. Традиційно тернополяни замовляють квитки у касах попереднього продажу за 45 діб. А чи можна придбати квиток сьогодні? На Крим. А як думаєте, є квитки? Я думаю, що є. Але мало є, але має бути. Я дивився в інтернеті просто. Десь там ще 8 квитків лишилось, по-моєму. Думаю, що вже нема. Ну, якщо десь так, там, де багато народу відпочиває, думаю, вже нема. Вже всі... А де багато народу відпочиває? Валі більшість так. Тим, хто ще не встиг купити квиток, не варто засмучуватися. Врахувавши попит, «Укрзалізниця» ввела додаткові поїзди на усі напрямки. На Ужгород три додаткових поїзда. 225-й Харків-Ужгород, 207-й Київ-Ужгород, 557-й Одеса-Ужгород. До Києва було дано три додаткових поїзда. 208-й Ужгород-Київ відправляється 22:40 і в 6:41 в Києві. 554-й Тернопіль-Київ, 14:43 відправляється і 21:25 буде в Києві. 220-й Івано-Франківськ-Київ, в час 18 відправляється і в 10:07 в Києві. Був даний також один поїзд додатковий до Харкова. Називається поїзд Ужгород-Харків, номер 226. З Тернополя відправляється 21:00. 15:05 буде в Харкові. Також був даний поїзд один до Сімферополя, номер 510, додатковий поїзд, номер 510, Львів-Сімферополь. 18:43 відправляється, в 17:30 в Сімферополі. І ще до Одеси один додатковий поїзд, номер 558, Ужгород-Одеса. 21:23 відправляється, 7:59 буде в Одесі. Тим, хто користується пільговим проїздом, треба мати при собі оригінали проїзних документів. Якщо подорожуєте з дитиною, свідоцтво про народження. Правила проїзду для інвалідів, які користуються талонами, цього року змінилися. Інваліди і учасники війни, які їдуть по талонах, колись користувалися безкоштовним проїздом, коли було надано в касу талон цього року і минулого року, або цього року талон і наступного року. Тепер цього є зміни, діють талони тільки цього року і минулого року. Два талони використати цьогорічного і наступнорічного не можна. Інформація про те, що з 1 січня 2013 року придбати квиток на поїзд можна буде лише маючи паспорт, не підтверджена офіційно. Та залізничники радять завжди мати при собі цей документ. Новорічні свята – час подарунків. На залізниці також є акції. Зараз продовжена акція для дітей-інвалідів, дітей загиблих шахтарів. Продовжена акція на 2013 рік. Їм надається безкоштовний проїзд в загальних вагонах і в плацкартних вагонах. Також продовжена акція для інвалідів, учасників війни, які їдуть, люди, які їдуть по талонах. Вони також їдуть безкоштовно і їм надається безкоштовно, при тому, коли вони купляють проїзний документ по талонах, їм надається безкоштовно постіль і безкоштовно чай в поїзді. У передсвяткових клопотах не забувайте правила безпеки на залізниці. Не можна ходити по коліях та наближатися до них ближче 5 метрів. На вокзалах безпечна відстань від колії – 0,5 метра. Не можна заходити за червону лінію. Переходити колії треба лише у встановлених місцях.
Для цього є пішохідні мости, переходи, переїзди. Перш ніж перейти колію, треба переконатися, що не їде поїзд. А якщо їде, треба відійти на безпечну відстань і перечекати. Та правил не дотримуються. Про небезпеку доводиться попереджувати машиністам. Ми вивішуємо знаки забороняючого характеру, на яких є чітко написано, ходіння по залізничних коліях заборонено. Встановлюються пішохідні настили. На станціях, які знаходяться в Тернопільській дирекції, які розміщені по всій Тернопільській області, здійснюються повідомлення по гучномовному зв'язку черговими по станції, а по вокзалу станції Тернопіль здійснюється гучномовний зв'язок попередження про заборону ходіння по залізничних коліях і що залізниця є зоною підвищеної небезпеки. Порушників не зупиняють навіть чималі штрафи. Проводиться ряд рейдів представниками воєнізованої охорони Львівської залізниці, які здійснюють перевірки, затримують так за 11 місяців цього року затримано 360 осіб, з яких 353 оштрафовано на суму 12 400 гривень. Найчастіше травмуються ті, хто живе біля переїздів. Тому Тернопільська дирекція залізничних перевезень звернулася з листами до селищних рад з проханням провести роз'яснення. В аваріях гинуть і діти, тому залізничники видали ілюстровані правила для найменших. Проводять зустрічі зі школярами та студентами. Є три основні причини, по яких травмуються наші громадяни. Це перше – перехід залізничної колії не встановленому місці. Друге – пасажири сходять з поїзда не при повній зупинці. І не можна перелазити попід вагони. Ні в якому разі. Це суворо заборонено. Підніматись у вагон і виходити з нього можна тільки після зупинки поїзда. Маленьких дітей тримати на руках, а старших – за руку. Виконання простих правил – запорука здоров'я і благополуччя вашої родини. Отже, як ми бачимо в сюжеті, хтось взагалі з людей купує квитки за 45 днів, а хтось проникся духом авантюризму і виїжджає в останній момент, в останню добу, вирішає зустріти Новий рік поза межами дому. Світлана, а взагалі оптимально, за який час треба готуватись до зустрічі Нового року, щоб не розгубити оцей святковий настрій? Ну, напевно, як випадає перший сніг, вдарять перші морози, нам одразу відчувається вже запах хвої. Ми спостерігаємо ілюмінацію по місту, хочеться мандарин, згадуємо, які вони солодкі, і по телевізору побачити іронію долі або з легким паром. Це, ну, напевно, такі якісь атрибути, які супроводжують очікування Нового року. Але ще закінчення року – це підведення підсумків в робочих колективах. Це звіти, це заходи, це якісь там відбуваються багато-багато-багато подій. І досить часто от в цій суматосі, в цьому круговерті ми забуваємо підготуватися і не встигаємо. Тому перше, про що потрібно подумати, готуючись до святкування новорічного свята, ну, для тих, для кого це свято. Адже варто обумовити, що останнім часом з'явилася велика кількість людей, які не святкують Новий рік і які вважають, що це просто звичайний день і 1 січня – звичайна дата в календарі. Але для тих, хто все-таки ще… Незвичайно, це день народження Бандери. Ну, для тих, хто все-таки очікує 1 січня як віху в своєму календарі, як новорічне свято, варто потурбуватися, ну, хоча б з середини листопада. Чому? Тому що, ну, по-перше, квитки треба купити, якщо ви хочете кудись поїхати. А по-друге, місця на корпоративи в наших розважальних закладах займають, як правило, за півтора, за місяць часу. І якщо ви вирішили провести Новий рік, зустріти Новий рік не вдома, не в домашній компанії, а десь на виїзді чи на виході, то потрібно про це подумати, ну, десь там, починаючи з 10 листопада. Крім того, досить часто новорічні святкування – це дуже визначна подія для жінок. Хочеться придбати щось нове, хочеться познайомитись з кимось, хочеться якось себе гарно подати. Тому треба подумати про те, що треба привести себе в форму. Походити трошечки в спортзал, відвідати косметолога, якщо там давно не були, перукаря, зробити манікюр, педикюр і все, що необхідно. Ну і придбати новий одяг. Новорічні розпродажі – це, звичайно, дуже добре, але, як правило, для того, щоб не згоріти, як попелюшка перед балом, треба про своє таке вбрання, про плаття подумати ще до того, коли є можливість. Але, Світлана, мені здається, що наші домогосподині, вони стараються, щоб все було на п'ять. І вони дійсно можуть згоріти, як попелюшки перед Новим роком у домашніх клопотах.
Вони можуть просто перепахатися, навіть маючи святкове вбрання, навіть якщо вони засмагли і перед цим сходили в перукарню, вже радості свята немає, на жаль. Так буває. Ну, для цього потрібно хоча б закупити продукти трохи раніше, для того, щоб не стояти в чергах і в магазинах. А ми згадуємо радянські часи, коли дивимося на черги в передноворічний час. Потрібно подбати про подарунки перед цим, якщо для вас це важливо. Тому що більшість людей в основному подарунки дарує у нас, на Західній Україні, на Свято Миколая, на Різдво. А Новий рік – це також можливість обмінятися якимись невеличкими дрібничками і хорошим настроєм, чи хорошими якимись такими враженнями. Але все одно підготовка до святкування Нового року вимагає певних зусиль. Для декого більших, для декого менших. І потрібно настроїти себе. Оскільки закінчення року – це час підведення підсумків, в першу чергу потрібно ці підсумки підвести для себе. Ну, що я отримав в цьому старому році? Що в мене склалося, що в мене не вийшло? Що я очікую в наступному році? Чи це для мене свято, чи це для мене не зовсім весела якась така дата? І якщо, звичайно, останні дні року попадають так, як в цьому році, коли в нас є дещо можливість мати вихідні дні, присвятити їх для себе, для своєї родини, то це простіше. Це повід побути разом. Можна побути разом, можна прикрасити свою господу, свою квартиру, своє місце робоче яким чином і придати веселого святкового настрою хоча б зовнішньою такою атмосферою, Світлана. То далеко не завжди так виходить щороку. Я одразу згадала, от є досить багато різдвяних американських фільмів, де люди хотіли побути разом і отримати позитив, але зібралося стільки людей, і вони так набридли один одному за оці різдвяні канікули, що потім вони цілий рік не хочуть бачитись. Яка от оптимальна кількість людей, які беруть участь в святі? Ну, можливо, для того, щоб вирішити цю проблему, це бажання зустріти свято в великій компанії і святкують оці новорічні корпоративи, які, як правило, відзначають до Нового року. Тому що ніч – це період тоді, коли має бути разом невелика кучка людей. Старші люди святкують в основному Новий рік в сімейному колі. Молодим хочеться, щоб було весело, щоб їх було багато. І в залежності від характеру, від темпераменту людини, кожна людина для себе має визначити, де і як я його буду святкувати. Це новорічне свято. Зараз традиційно святкується в сімейному, в ближньому колі, навіть у великих компаніях. Але я знаю велику кількість сімей, які дозволяють собі подружжя, чоловік і дружина зустрічати Новий рік, проводити новорічну ніч в різних компаніях, в різних товариствах. І це не страшно. Основне, що ви наступний рік були разом. І Ірина, Світлана щойно сказала, що закуповувати продукти треба раніше, щоб потім Новий рік – це був Новий рік і свято. А що про це думають гастроентерологи, які люблять, щоб все було свіже? Взагалі, новорічне свято – це все-таки для багатьох з нас новорічний стіл і велика кількість різноманітних продуктів. Так само, як казали колеги, потурбуватись за все потрібно заздалегідь. В першу чергу, щоб останній день мати час відпочити перед оцим святкуванням. А також, щоб ви собі спланували і не було куплено забагато продуктів або дуже різноманітних. Напередодні великі, особливо торгові мережі, влаштовують усілякі акції. І це дуже часто, коли ви приходите в цей супермаркет, вас захоплює і дуже часто купується продуктів значно більше, ніж вас потрібно, або навіть ті, на які ви не розраховували. Не завжди це є добрим. Крім того, акції часто влаштовуються на ті продукти, яких вже термін придатності виходить. Тому пильними треба бути обов'язково. Обов'язково спланувати цей стіл. Це перше, що повинне бути. Дуже часто зараз на новорічні свята люди хочуть якоїсь екзотики. І якщо дуже багато екзотичних різних страв, то дуже часто воно може обернутися проблемами із здоров'я. І щоб на улюблену їжу вам вистачило цього здоров'я, то тому не потрібно великої різноманітності і багато екзотики. Якщо ви вирішили зробити рибний стіл, тому що все-таки для нас це буде період посту,
то морепродукти, нехай це буде невелика їхня різна кількість. І обов'язково слідкуйте, тому що часто морепродукти даються консерванти і підсилювачі смаку, такі як глутамат натрію, яких люди дуже часто мають алергію на них, а в великій кількості навіть той, хто здоровий, теж може не сприйняти. Ірино, а чи правда те, що рибне отруєння – це якраз найстрашніше отруєння? Ну, ви знаєте, будь-яке отруєння. Знову ж таки, хочу сказати, часто зберігають баночку грибів, не знати, скільки років вона там вже стояла, і це от на новорічний стіл. Також не завжди гриби не є дуже здоровою їжею. До слова, а який термін зберігання консервованих грибів? Консервовані продукти – це дуже індивідуально, а плюс, якщо це домашня консервація, це не більше року, тут навіть немає мови. Але зараз наші магазини повні різних продуктів, такі, які той самий гриб-шампіньйон, який можна їсти, навіть якщо він свіжий, і в сирому виді. То тому, я так собі думаю, що ви можете підготуватись і пару продуктів таких свіжих. Свіжі овочі, свіжі фрукти, невелику кількість салатів і салати, щоб не було велика кількість інгредієнтів. Тому що ми в більшості салат, це повинне бути наше улюблене олів'є, так, і таку велику миску, і спочатку так, спочатку наїлись достатньо, а потім шкода, щоб не пропало. І як гарний є афоризм такий, що завдяки холодильнику ми тепер можемо їсти не свіжі продукти. І тому я би сказала так, давайте ми, може, в холодильник поставимо невелику кількість продуктів, щоб потім не доїдати довший час. А от одна моя знайома, якщо б вона була тут в студії, вона би заперечила, вона би сказала: Ірино, а що їсти першого числа, а що їсти другого? Коли вже люди починають ходити один до одного, спілкуватися, якщо це вихідні дні? Ну, я думаю, що колеги мене підтримують. В більшості якраз першого-другого числа величезна кількість продуктів залишається. Тому що ми готуємо це ніч. Вночі не сприймається велика кількість їжі. А ще, якщо це хороша компанія, колектив, якщо є ще якісь розваги, то людина не їсть дуже багато вночі. А якраз навпаки, вранці ви відкриваєте холодильник, і там велика кількість продуктів. Тому про запас не потрібно багато запасатися. Добре дивитися термін придатності і добре подумати святкове оце меню. Крім того, є ще такий стереотип. Кажуть, що якщо страв багато і все різне, то перетравити їх допоможе алкоголь. Ну, є такий стереотип. Чи це стереотип, чи в якійсь мірі це все ж таки правда? Алкоголь, тут, знову ж таки, тут скоріше воно притупить вашу пам'ять, і ви просто забудете, скільки ви з'їли і що ви їли. Тут скоріше така його дія може бути. Але алкоголь в тій ситуації зовсім не допомагає. Якщо ще сухе вино може допомогти в деякому виді, то всі інші напої скоріше погано впливають нам для травлення. А ще якщо це поєднання, то це величезний удар, особливо по нашій підшлунковій залозі. І ще таке, Ірино. От Світлана казала, що є ризик не отримати позитиву, а є і ризик отримати багато позитиву. Якщо з'їжджаються звідусіль люди, яких ми давно не бачили, наші рідні, є перешкал позитиву, це також стрес, а ще плюс алкоголь загострює також емоції в якійсь мірі. От як не захлинутись від щастя? Ну, оце захлинути свій щастя – це якраз оцей адреналін, який у нас виділяється, коли є багато позитивних емоцій, нові зустрічі, спілкування, харчування. І цей адреналін, воно з одного боку добре, тому що цей позитив, нам настрій хороший у всіх, але з іншого боку, треба продумати всім, особливо тим, у кого є хронічні захворювання. Якщо є пацієнт артеріальна гіпертензія, якщо є інші захворювання серцево-судинної системи, якщо є захворювання органів травлення, ендокринних, от цукровий діабет чи обміну речовин, надмірна маса тіла, то тут в тій ситуації треба обов'язково продумати. Перше, що медикаменти повинні прийматися незалежно від того, чи це свято, чи це не свято. Далі, наступне. Обов'язково треба порадити своїм лікуючим лікарям, чи ці медикаменти будуть в'язатися з тим, з тими харчами, які буде приймати пацієнт. Ну, і з алкоголем, напевно. І з алкоголем обов'язково, є такі, тому що препарати, так, які знижують артеріальний тиск, які знижують рівень цукру, алкоголь тільки посилює їхню дію. Тому тут треба бути дуже обережними і я думаю, що у всьому треба знати міру.
Ну і в першу чергу міру треба знати в споживанні алкоголю. Ірина сказала, що можна на наступний день не пам'ятати, скільки з'їв. А є такі люди, що вони стверджують, що не пам'ятають взагалі, де вони були, як вони прийшли додому, інколи просинаються не вдома. Отже, як допомогти такій людині, яка от прокинулася і не знає, де він був і звідки він взагалі йшов? Хочу спочатку почати свою розмову з того, що ті дози, і кажуть, індивідуальні межі сприйняття, вживання алкоголю, це дійсності індивідуальне. Нема такого, щоб сказати, от стільки треба випити, і ти вже за цією межею втратиш якийсь контроль. Для кожної людини, в залежності, це є мультифакторний, багатофакторний такий процес вживання спиртних напоїв. Залежить від багато таких чинників, які може привести до різних степенів сп'яніння і відхилень. Це, звичайно, психічний стан. Навіть той стан, що людина хоче сп'яніти, навіть в тверезому стані, бажання бути веселим, таким ейфоричним, з відповідним настроєм, це вже зумовлює те, що людина в дійсності може сп'яніти навіть не від великих доз. Але буває, що навіть і великі надмірні дози, особливо у людей, які мають алкогольну залежність, це тобто є по-медичному алкогольна толерантність, переносимість, кратність може бути надзвичайно велика, навіть до 3 літрів спиртних напоїв. І людина при таких дозах, звичайно, здорові люди, які не мають залежність, можуть взагалі привести до смертельних випадків. А у людей, узалежних від алкоголю, такі надмірні дози не приводять до якихось таких аж надзвичайних змін стану. Це є, як будемо казати, привична доза. І ми бачили таких людей у нас під час лікування, маленькі, дрібненькі, але там, де в них є переносимість, тобто толерантність, вони можуть випити і 2,5, і 3 літри. Отже, від маси тіла це не залежить. Це не залежить. Пане Юрію, а від чого залежить, чи знає людина свою міру, чи ні? Одні знають, коли треба вчасно зупинитися, так? А інші оцієї межі не відчувають. Це від виховання залежить? Звичайно. Це, в першу чергу, це є загальна культура людини. Ну, це залежить від самого малку, як дитину навчили отримувати задоволення. І це не обов'язково треба від алкоголю. Та нас привикло, що алкоголь – це якби основний чинник десь на весіллях, десь на якихось оказіях таких, будемо казати, святкових, по різних причинах, це треба випити алкоголь. Люди, багато людей культурних отримують задоволення взагалі без вживання алкоголю. Ну, звичайно, пане Юрію, а от якщо б тут, знову ж таки, була моя одна знайома, вона би вам заперечила, вона би сказала, от подивіться на грузинів. Вони всі п'ють вино, але серед них не побачиш п'яного. І вона переконана, що це тому, що з 3 років їм дають попробувати алкоголь, розбавляють його водою, і в такий спосіб якось є культура споживання алкоголю, і людина просто привчається до того, що це його міра, і більше не потрібно. Випити рівно стільки, щоб було просто весело. Про грузинів я не буду говорити, менше з того з ними спілкувався, я буду говорити про українців. Те, що ми бачимо з малку, коли вже будемо так казати, що починають пристосовувати чи вживання спиртних, з таких легких спиртних напоїв, якщо їх так можна взагалі умовно поділити, це пиво. І зараз ми бачимо, що пивний алкоголізм стоїть на першому місці. І ті надмірні вживання, що зараз молодь вживає, згадайте роки попередні наші, минулі, собі молодь би не дозволила вживати спиртні напої на вулиці чи інших, з пляшки, і дівчата, і хлопці. А це зумовлює те, що ми бачимо, що зараз ріст алкоголізму, особливо пивного алкоголізму, надзвичайно йде такими геометричними кроками. І це є проблема в те, що можна навіть від легких спиртних напоїв, отак випривчаючи, особливо я вважаю, що це є антиреклама, яка є зараз на сьогоднішній день на телебаченні, там реклама з пивних напоїв під час футбольних матчів, чи там під час бою нашого відомого боксера Кличка, чи інших моментів. Це змовлює те, що... А герої улюблених фільмів? Ті герої улюблені, так, чи особливо сигаретою, чи інші. Це змовлює стереотип бачення людини життя, що, щоб отримати задоволення, то треба випити, закурити і так далі. Замість того, щоб собі спокійно, тверезо провести. І так, втягуючи пляшка за пляшкою, у нас був такий підліток під час лікування, який випивав
до 7-8 пляшок на день. Тобто в нього було вже узалежнення, і він вже не міг себе нормально почувати, не випивши той, тому що тут це якраз ми говоримо про похмілля. Це є синдром залежності або по медичному синдром відміни, коли людина не може себе адекватно нормально почувати, не випивши на другий день, не підтримуючи цей стан. Тому хворої людини це вже потрібна необхідність вживання алкоголю, інакше він себе погано почуває. Отже, оце стереотип, коли так. Люди кажуть, що лікуватись треба тим, від чого захворів. Якщо вчора пив, то лікуватись треба алкоголем. Звичайно, це неправильно. Неправильно. Звичайно. Це вже симптом залежності. Це людська. А огірковий розсіл? Огірковий, а кефір? Кожен, хто хоче, чи мінералка, чи пиво, хто як собі забажає, як в нього склався стереотип, чи по життєвих таких сімейних традиціях. Як кому? Нема таких, щоб зняти. А до речі, ми говоримо про похмілля у здорових людей. Неправильне це твердження. Похмілля – це вже синдром залежності. А похмілля – це на другий день похмелитись. Звичайно, це вже буде, не здорове. Голова болить, тріщить, розносить голову, все, а ти ще п'єш, підвищується інтоксикація. І ще гірше – це для здорової людини. Ну, а людей узалежних від алкоголю, то, звичайно, якщо він припинив пити, на другий день йому хоче покращити стан, він випив, йому все нормально. Так що похмілля – це є хворобливий стан. А оце, що як тут поправляється, це отже, якщо вже є оцей синдром похмілля, так, то варто йти до лікаря, щоб вже він допоміг. Звичайно. Це є друга стадія алкоголізму, яка супроводжується над різними такими вже наслідками, дуже важкими. В стані з похмілля може бути і судомні напади, це є алкогольна епілепсія, це може бути біла гарячка, це психотичний розлад, коли людина не відповідає за свої вчинки, і може бути всякі марення, галюцинації, і вчинювати різні кримінальні вчинки, тому що людина абсолютно втрачає контроль з навколишнім середовищем. І це саме гірше, це може бути зараз дуже поширено, це алкогольна енцефалопатія, яка приводить до, будемо казати, інвалідизації людей. Це психічні, будемо казати, інваліди, які вже, по суті, непридатні для нормального життя. От тепер я хочу звернутися до пана Олександра. На початку передачі він казав, що людина в стані алкогольного сп'яніння відповідає за свої вчинки і ще плюс накладається відповідальність за те, що вони скоєні у стані алкогольного сп'яніння. Так? Так. Ну, і тут же я чую таку фразу, що це хвора людина, психічно хвора людина. То як же ж хвора людина може відповідати за свої вчинки вдвічі більше, якщо в неї є виправдальний такий момент, от я хворий, психічно хворий. Ну, якщо він психічно хворий, то його місце в певному закладі, це раз. Якщо людина є нормальна і вона може адекватно керувати своїми діями, значить, вона повинна знати, скільки вона може випити для того, щоб не чудити. Тому що він живе в суспільстві, і абсолютно нікому не цікаво прийти кудись, який заклад, чи йти по вулиці і бачити цього п'яного дебоширу, якому море по коліна, який може собі дозволити все, що завгодно, і образити дитину, і образити жінку, і починати качати права до нормального мужчини. А це йому потім відверне, пояснює міліції. Нормальний мужчина не витримає, дай здачу. Так. Найчастіше от в такому стані і трапляються бійки. От яка відповідальність за тілесні? Я хочу сказати наслідуючи, що наша Конституція забезпечує права кожної людини на захист своїх прав і законних інтересів. Коли до нього простає п'яний хуліган, ну, звичайно, нікому цим трібному раз скажеш відступися, обійдеш другий раз, а воно ж не розуміє. Тоді застосовуються сили. Неадекватно застосуєш до нього яку силу, починаєш відписуватися і пояснювати, чому ж ти його до нього з того силу не викликав в міліцію. Пробуй її викличе в той момент. Ти більше, що то 2-3 хвилини вони ж не явиться. Це раз. Тому потрібно бути абсолютно адекватним і знати всьому межу. Не потрібно, як то кажуть, перегинати палицю. Потім хочу сказати наступне, що коли людина, перебуваючи в кольному сп'янінні, вона вже вчиняє хуліганство, я вважаю так, тому що вона своїми діями порушує громадський порядок, вона ганьбить і звання високої людини, громадянина, і все решта, вона просто заважає іншим людям. Є люди, які випили, нормально пішов в ліг спати, нікому не мішаєш, ну, це таке. А є такі, що випив і починає дебоширити, йому ж Тернополя мало. І саме головне, що він хоче показати свою силу і зверхність над слабшим.
Тому що, подивившись на кремезного мужчину, не кожен з них до нього піде і дебоширити, аби зняти йому там щось. А почне приставати до жінки з дитиною, там ще щось таке. Ну, ми знаємо цих п'яних дебоширів і в сім'ї сімейних хуліганів. І все решта, коли приходить нормальний здоровий сусід, він зразу каже, ні, все нормально, я вже все. А коли він тільки відходить, зразу починає жінці казати, а що ж ти таке сяка, ти от сусід прийшов до тебе заступатися. Тому, якщо це стан білої гарячки і не допомогло навіть те, що прийшов сусід. Якщо це стан білої гарячки, то тоді він буде, як лікар знає, він тоді знаходиться в неадекватному стані, і він не може керувати своїми діями і давати звітним. Якщо є тілесні ушкодження, якщо куди тілесні звертатися, ушкодження, яка він, відповідальність? Він, якщо під час білої гарячки він комусь причинить тілесні ушкодження, звичайно, він не буде за це нести відповідальності. Це буде заключення суд медекспертів, які дадуть, що він цей момент не міг кваліфікувати. Але це є одиничні випадки. За це не повинні ми звертати увагу, тому що це є нонсенсна ситуація. Більше ситуація це реальна, що в ресторані випили, по 50 грам зайвого і починає сказати, що це мій ресторан, мені тут все дозволено. Оце є реальність. І нищити майно. Нищити яка майно. Яка відповідальність за це? Ну, скажімо так, є різні. Якщо людина, скажімо, в стані алкогольного сп'яніння і починає розказувати, що це їй тут все море по коліна, то це звичайне хуліганство. Якщо він пошкодить майно, то це буде кваліфікація дії як хуліганські дії з нищенням майна. Але, Олександре, і тверезий може десь перечепитися під час так, танцю і залетіти в вітрину. Я про що і говорю. Що є таке поняття, як вмисність дії, а є невмисні дії. Якщо людина вмисно починає чіплятися до людей, бере стільчик, кидає нею в вітрину, ним вітрину розбиває вікна, громить посуду. Це вже хуліганство. Це є звичайне хуліганство, яке повинно кваліфікуватися. Але якщо навіть не навмисне, але власник ресторану йому також не подобається, що давайте ми вийдемо з одної ситуації. Маємо прекрасну, чудову вітрину, так? І в один момент вона розбита п'яним хуліганом, який кинув туди стілець, і нормальна людина, яка спітнулася і головою розбила цю вітрину. І ще й травму отримала. Результат. Ну, про травму не обов'язково. Результат один теж, вітрина розбита. Хто повинен відшкодувати? Звичайно, перше. Якщо це вчинив хуліган вмисно, вчиняючи хуліганські дії, і тут він в результаті ще тих дій знищив вітрину, він повинен відшкодувати, як то кажуть, понести відповідальність за свої дії і відшкодувати майно. Якщо особа йшла, спіткнулася і розбила цю вітрину абсолютно випадково, тим же самим стільчиком зачепивши за цей стільчик впав на цю вітрину, то за це може і нести відповідальність і власник закладу. Тому що власне хотіла запитати, він, а чи може бути таке, що вітрина тим, що, стоїть не в тому місці? Ні, вітрина не може не стояти не в тому місці. Вітрина стоїть там, де їй належить. Може бути те, що, скажімо, підлога, вона не відповідає тому ГОСТу, вона є слизька. Тобто плитка, яка є на підложі, вона не є підложна, а є облицювальна, яка значить, не має відповідного ГОСТу. Може бути те, що килими, якими покриті, вони не закріплені і значить, там скотилася, людина спіткнулася, в результаті чого впала, отримала травму. То це буде нести відповідальність виключно власник цього закладу. Тому що в його обов'язках є технічна і належність підтримання цього приміщення. Якщо людина, все нормально, плитка відповідає, все відповідає, випадково щось, хто за когось зачепився, впав, зацепив той же самий стільчик, розбив ту ж саму вітрину, то повинна нести відповідальність ця особа, яка розбила цю вітрину. Але це степень відповідальності, степені вони визначить лише суд. А якщо хтось підставив ножку? Якщо це підставив ножку, значить... Це можна довести? Ну, є всяке, якщо є відеоспостереження, є свідки, є ще щось. Звичайно, що це повинно, це вже вмисні дії особи. Якщо вона може сказати, він не бажає того, щоб людина впала і розбила вітрину, а він повинен передбачати, що якщо він комусь підставляє ногу, то він може впасти і можуть наступити негативні наслідки. Це є невмисна форма вини. Тобто він також буде нести за це відповідальність. І, Світлано, оскільки ми говорили про нетверезих, то як владнати суперечку між нетверезими гостями? Чи взагалі не варто їх чіпати? Ну, суперечка, як і будь-яка подія, підігрівається і розпалюється посиленою увагою. Тому в першу чергу потрібно переключити увагу і інших людей, і тих, які сперечаються на щось інше. Якщо це корпоратив якийсь загальний, це може бути вихід Діда Мороза, це може бути початок якихось конкурсів, чи давайте всі разом заспіваємо. Не чіпати – це не найкращий варіант, оскільки це може закінчуватися непередбачуваними наслідками. Бажано когось з
сторін, які сперечаються, відволікти, відтягнути, забрати. Або, ну, якщо це дома, попросити перенести щось кудись там інше, бо господиня сама не може справитися. Запросити потанцювати, або залучити до якоїсь там гри, до якогось конкурсу. Створити, тобто, всі умови, щоб ці сторони, які застрягли у суперечці, вернулися до свята, незважаючи на те, в тверезому стані вони, не в тверезому. Звичайно, з нетверезими це буває складніше, але якщо не присікти суперечку з самого початку, вона може сягнути таких наслідків, які подолати самотужки буває дуже складно. Отже, во всьому треба мати почуття міри. Ну, і завжди от треба цю грань, за якою вже далі йде або правопорушення, або щось погане, її треба відчути. Це не так просто, але ми всі прагнемо золотої середини і, напевне, у своєму бажанні зробити свято надзвичайним, дуже цікавим, дуже веселим, інколи перебираємо, інколи не все можемо прорахувати. Але якщо ми прагнемо до всього хорошого, то, значить, ми маємо передбачити, яким чином цього всього хорошого досягти. Ірино, а чи можна відчути, що от ми вже переїдаємо? Все, стоп, досить. Звичайно, кожна людина відчуває почуття насичення. Особливо це добре, якщо їжу споживаєте повільно. Тому, знову ж таки, хотіла б сказати, до Нового року, до святкування треба підготуватися. Цілий день не потрібно бути голодним. Тому що ви розумієте, що коли людина цілий день чекає цього свята, потім вона швидко наїсться, ну і навіть тій господині потім буде нецікаво, коли її гості будуть сидіти і вже дрімати. Тому що людина, коли добре поїла, ще вночі, то вже тільки виникає бажання добре поспати. Протягом дня достатню кількість рідини вживати і з'їсти якийсь легкий салат, якийсь легкий фруктовий десерт, щоб голодним не сідати за стіл. Далі, споживати їжу, тут якраз той випадок, коли ви ведете бесіду з навколишніми. Тоді буде їжа споживатись повільніше, ви будете краще прожовувати їжу, і відчуття насичення так само наступить швидше. Крім того, краще поставити на стіл невеличкі порції і старатись скуштувати кожну страву і, відповідно, невеликими порціями також. Нема потреби в великих таких і дуже жирних насичених десертах, тортах. Взагалі я б в той день вночі відмовилась би взагалі від десерту, а якщо десерт, то це максимум фруктовий салат чи желе. Якщо вже стало погано, чи є універсальний випадок, чи ми перепили, чи ми переїли, от як привести себе в норму? Ну, дивіться, так як і свято для кожного... А може бути і отруєння? Так. Так як і свято для кожного, це індивідуально. Одна людина любить бути в колі сім'ї, інша любить інше свято. Так само, як і доза алкоголю для кожного індивідуальна, а для когось може бути чарівне свято абсолютно без алкоголю, знову ж таки, як казали колеги. Так само і в їжі. Але коли ви бачите, що ви з'їли трошки більше, або коли ви маєте проблеми з захворюванням шлунково-кишкового тракту, то тут якраз це той випадок, коли може допомогти. Але це тільки індивідуально і тільки одноразово ферментні препарати можна спожити. І так само препарати сорбенти, які містять активоване вугілля чи інші сорбенти, які допомагають смоктатися токсинам чи більшій кількості їжі. На рахунок отруєння тут трошечки інший погляд. Перше, звичайно, що свіжі продукти. Звичайно, обов'язково потрібно продумати, де ви будете святкувати цей захід. Якщо це ресторан чи заклад громадського харчування, то обов'язково навідатись туди напередодні і спробувати, що ви будете вживати. А вдома тільки свіжі. І, Олександре, якщо таке сталося, якщо отруїлися, чи або якщо ми не отримали тих послуг, за які заплатили, от як тоді діяти, куди звертатися, і чи є надія, що любі претензії в нашій державі це врегульовує суд. Для того, щоб довести, що вам не надано тих послуг, які ви заплатили, потрібно, щоб був договір. Без договору ми нічого не доведемо. Це раз. По-друге, якщо ви вже заплатили частину грошей, і ви кажете, що ви не отримали тих послуг, за які вас вимагають, це, звичайно, теж питання, де вирішується в суді, але я... І чи варто все оплачувати наперед? Ну, скажімо так,
це все індивідуально, як воно є. Якщо є письмовий договір, значить, ну, оплачується. Якщо є договір на словах, на пальцях, то потім це нічого не можна довести до суду. Тому я хочу, щоб кожен, хто організовує свої новорічні свята, віднісся до того з розумом, з розумінням і старався зробити один одному краще. Як кажуть, чим краще живе мій товариш, тим краще живу я. А не навпаки, чим гірше мого сусіда, тим краще в мене. Тому потрібно наші мислення направити на те, що давайте зробимо одному добре, погано завжди встигнемо. Отже, оскільки в нас залишається ще одна хвилина до кінця передачі, давайте кожен по слову, що ми маємо зробити, щоб свято дійсно було ідеальним. Світлано, напевно, хочеш у вас запитати, як правильно розсадити гостей, щоб не було конфліктів? Ані між тверезами, ані між тими, хто вже прийняв. В першу чергу ми ж розсаджуємо тверезих гостей. Якщо це святкування відбувається вдома, в домашній атмосфері, переважно тоді збираються найближчі родичі, чи найближчі друзі, чи приятелі, кожен уже знає своє місце. Є таке загальне правило, що господар і господиня не сідають разом, а на інших кінцях столу. І ще, завжди в будь-якій компанії, в будь-якому товаристві є якийсь такий лідер, людина, яка жартує, яка сміється. Яку слухають. Якщо таких лідерів є декілька, їх треба теж розсадити подалі один від одного, а то вони можуть перетворити це свято на свято для себе. Весь вечір спілкуватися між собою всім іншим може бути сумно. Крім того, поряд не садять зовсім незнайомих людей. Когось незнайомого потрібно посадити біля якихось знайомих людей, біля тих, хто там зміг би там розважити, поговорити, заспокоїти чи підтримати розмову. Ну, а якщо це стосується корпоративної вечірки, там уже вступають в силу певні правила, певні обряди, певні ритуали. І найкраще звернутися до людини, яка давно з цим знайома, яка знає правила розсадки і розміщення гостей. Пане Юрію, що може бути замість алкоголю? І кажуть, що не можна понижувати градус, чи варто запивати алкоголь водою. І от є в нас такі стереотипи, що після того, як випив, треба ще й закурити. Зараз в закладах громадського харчування це заборонено, але десь хтось там за столом вдома може собі це дозволити. Ну, замість алкоголю, для того, щоб, якщо без алкогольного сп'яніння, задоволення отримати, це я вже говорю, не буду повторюватись. Це просто людський настрій і те, що хочеш отримати, це задоволиш. Це є свято, ти в дійсності ти на це настроїшся, маєш однодумців, толерантних людей до того, щоб гарно провести дозвілля. Я думаю, завжди то буде радість і не треба щось шукати таке надзвичайне. Можна, звичайно, це бути чи мінеральна вода, чи що хочете, чи якісь соки, чи вода. Це хто, але більшість все ж таки проходить зі спиртним. Я просто хочу акцентувати увагу, щоб спиртні напої, вони все ж таки багато є підробок. І якщо вже вживати спиртні напої, то перш за все треба звертатись до тих закладів чи тих магазинів, де це провірені, є ліцензії і так далі, а не на стихійних ринках купляти спиртні напої. Ну, як вже щось сталася біда, то у нас є надання допомоги таким людям, і це в наркодиспансері на тролейбусній 14, не є ціле відділення інтенсивної терапії, бо всякі, бо навіть легкі степені сп'яніння можуть привести до неадекватних дій чи якихось хуліганських вчинків. Взагалі людина себе неправильно веде, тому і по-медичному воно називається розлади психіки і поведінки внаслідок вживання алкоголю. Так трохи воно страхітливо звучить, але це в дійсності. Навіть легке сп'яніння – це вже якісь розлади. Людина не є адекватна. І в цьому стані сп'яніння легко навіть, може бути навіть воно неконтрольоване, а типове і може робити різні правопорушення. Тому треба цій людині надати допомогу. Тому прошу не боятися звертатися в наш медичний заклад. У нас є анонімне надання допомоги цієї і легкою степенню, і середньою, і з важкою ступенню. Це, звичайно, це в першу чергу треба чи в коматозному стані. І під керівництвом головного лікаря Галана Василя Степановича таке відділення у нас, воно працює, функціонує круглодобово. Так що, будь ласка, якщо є такі проблеми в сім'ях, чи десь така сталася оказія, можна в будь-яку хвилину звернутися за отриманням належної допомоги. І пане Олеже, пані Ірино, дуже коротко, ідеальне свято, про що маємо пам'ятати, влаштовуючи феєрверки, використовуючи спецефекти? В першу чергу хочеться наголосити, щоб використовувати салютні установки, необхідно дотримуватися інструкції, яка є на кожному виробі.
Дотримуючись цієї інструкції, ми забезпечимо безпечне проведення фейерверків і свято влаштуємо. Друге і обирати, питання... напевно, таку піротехніку, де не такими маленькими літерами написано, а так, що хоч можна прочитати. Так, що можна було прочитати і вивчити, перед тим, як його використовувати. Друге, це необхідно, щоб були засоби пожежогасіння. Кожна квартира, кожен житловий будинок повинен мати вогнегасник для того, щоб в будь-який час. І телефон пожежної рятувальної служби 101 або служби порятунку 112. Якщо, не дай Бог, виникне якась надзвичайна подія або пожежа, телефонувати для того, щоб вчасно надати допомогу, врятувати життя своєї сім'ї та близьких, які є тих гостей. А я б, як лікар, хотіла б коротко побажати всім нашим глядачам, щоб їм в наступному році і в новорічній ніч на улюблену їжу вистачило здоров'я. Ризик – це ще не привід позбавляти себе і рідних свята. Без свят наше життя прісне. Тож святкуйте, і хай ризику у вашому житті буде якнайменше.